Рекордні на сьогодні 11 локацій. Тут і лекції, і дискусії, і екскурсії, та ще конкурси і змагання. Організатори архітектурного фестивалю «Вежа 3.0» кажуть, підготували чимало цікавого. Зокрема, вперше в межах фестивалю проведуть футбольний турнір «Архітектори проти забудовників». Ми проводимо забіг центральною частиною міста і називається це забіг «Архітектурна миля». Ідея, яка в нас виникла, що може популяризувати, як не спорт. І в нас виникла ідея, основна ідея цього забігу «Архітектурна миля» – це популяризація серед львів'ян, гостей міста, саме української архітектури та мистецтва, привернути до цього увагу. Взяти участь у забігу зможе кожен, а от частина виручених коштів із внеску учасників піде на початок реконструкції порохової вежі. Не могли організатори оминути й постать видатного архітектора Василя Нагірного. Відбудеться урочисте відкриття виставки. Ця виставка буде супроводжуватися теж піснями «Квітки цісик», оскільки її власне родинне коліно теж виходить із Нагірних. Там буде цей телеміст із правнучкою Василя Нагірного, пані Христиною Лев з Сполучених Штатів. Будуть присутні родичі, які живуть у Львові. Виставку можна буде побачити ще й по завершенню фестивалю. А ще одна із мистецьких подій – лекція-дискусія під назвою «Місто і спадщина», одним із спікерів якої буде французький архітектор та урбаніст Мартен Дюплантьє. Ми хочемо почути думку французького архітектора про якісь такі важливі об'єкти у Львові, які є, скажімо так, дуже суперечливі. І також хочемо почути думку про, скажімо, якісь об'єкти в Парижі, сучасні, які теж побудовані в історичному середовищі. Як і чому, чи має право бути таке у Львові, чи має право бути таке в Парижі. А от для молодих та перспективних тут готують чимало конкурсів, за перемогу в яких даруватимуть подорожі. Конкурси – це також є оцей рівень, коли люди себе розкривають, вони дістають завдання, вони творять щось нове для нас, для себе. Один з спонсорів, Тубодзін, вони організували конкурс по макетуванню, ми оголошуємо, які умови, і там також переможці перше місце, двоє людей отримують поїздку в Італію на Церсаї на 5 днів. І таких конкурсів буде декілька. Загалом на учасників цьогоріч чекає справді насичена програма, запевняють організатори. Цього року ми маємо унікальну дату – 30 років незалежності України, і вежа в нас 3.0. Отже, ми говоримо про пошук своєї архітектури за ці 30 років, і чи ми отримали форму незалежності в архітектурі і мистецтві за цей час, чи ні. І про це будемо дискутувати. Цього разу цей фестиваль буде мати більш розкрученіший формат, оскільки були надбання з попередньої організації, яку ми імплементували цьогорічно, і відповідно ми розкрутили його вже на 11 локацій. Основна локація – це є Порохова вежа, друга основна локація – Свірський замок. Дуже цінно, власне, що ініціатива пішла від архітекторів, бо вони побачили, що давайте ми залучимо театр, залучимо музику, залучимо художників, і воно все повертається в той стан, в якому воно мало би бути. Міжнародний фестиваль архітектури та мистецтв «Вежа 3.0» цьогоріч триватиме з 1 по 4 липня. З більш детальною інформацією можна ознайомитися на сайті та сторінках фестивалю у соцмережах. Богдана Струк, Марічка Драбич, Максим Ощіпко. Правда тут, Львів.